Одеса, 2 травня 2014-го. Конфлікт між проросійськими та проукраїнськими активістами у самому розпалі. Унаслідок масових заворушень антимайданівці сховалися від своїх опонентів у будинку профспілок. Сторони кидають одна одну каміння, коктейлі Молотова. Будівля охоплена полум'ям. Пожежні бригади своєчасно не приїздять. Унаслідок пожежі гинуть 48 людей. Реально з'ясовувати причини трагедії влада почала лише за кілька місяців. Неефективне розслідування та його несвоєчасний початок – пряме порушення Європейської конвенції з прав людини. Так вважають фахівці міжнародної дорадчої групи Ради Європи, які завершили свою експертизу методів розслідування. Незважаючи на те, що пожежні бригади прибули на місце трагедії лише за 40 хвилин, досудове слідство розпочалося тільки за 5 місяців. І лише після того, як надійшла скарга з боку третьої сторони. Висновки міжнародних експертів багато в чому збігаються з результатами групи громадських активістів, що також займаються розслідуванням цієї трагедії. Вони, паралельно зі слідчими органами, намагаються відтворити повну картину того, що відбулося тут 2 травня торік. Такої кількості загиблих могло б не бути. Ще до початку зіткнень міліція повинна була впровадити оперативний план «Хвиля», повна блокада місця події, введення спецпідрозділів, застосування спецзасобів. Якщо б цей план був би задіяний, то заворушення можна було б локалізувати, безсумнівно, можна було б локалізувати в центральній частині міста і принаймні запобігти пожежі і масовій загибелі людей. Розслідування щодо звинувачених у недбалості міліціонерів та пожежних ще не завершено. Так само, як немає судових рішень у справах учасників заворушень. І в цьому міжнародні експерти вбачають вибірковість слідства. Ніхто з активістів Євромайдану перед судом поки не постав. Масові заворушення виникли через конфлікт між двома групами активістів. Однак більшість затриманих, включно із 7 підозрюваними, які досі під вартою з антимайдану. Міжнародні експерти передали свій звіт до Генпрокуратури України. Поки офіційної реакції немає. Одна з рекомендацій органам слідства України – тісніше співпрацювати з групою 2 травня. Як повідомив до Deutsche Welle Сергій Дібров, група продовжує своє розслідування. Зараз, зокрема, активісти намагаються відповісти на питання, за чиєю ініціативою активісти антимайдану вирішили тримати оборону будинку профспілок, де знаходилися каністри з бензином.